Довгі роки після депортації 44-го року кримські татари жили в місцях вигнання. Влада впроваджувала політику «Крим без кримських татар» і, здавалося, так буде завжди. Однак це категорично не влаштовувало репресований народ. Влітку 87-го року кримські татари провели масові акції в Москві з вимогами повернути їх на історичну батьківщину. 25 липня 87-го року відбулася знаменита демонстрація кримських татар на Червоній площі. Ці масштабні події зробили кримсько-татарську проблему відомою в усьому світі. Акції, що розпочались тоді в Москві, продемонстрували організованість і масовість кримсько-татарського руху. Роки маршів, демонстрацій, оголошених голодувань призвели зрештою до того, що 14 листопада 89-го року Верховна Рада СРСР ухвалила декларацію про визнання незаконними і злочинними репресивних актів проти народів, що піддалися насильницькому переселенню. Цей документ передбачав повну політичну реабілітацію кримсько-татарського народу і скасування нормативних актів репресивного і дискримінаційного характеру, а також визнавав законним правом кримсько-татарського народу повернення на батьківщину. Такі потужні процеси, помітні, де вже всі усвідомили, що ніхто нікого не змусить зупинитися або, не дай Боже, повернути назад, це 1990 рік, коли місцева кримська влада була в розпачі. Вони не хотіли повернення, але вже усвідомлювали, що вони не можуть зупинити самі. Вони благали Москву, вони зверталися до Києва, вони намагалися вибудовувати різні такі препони. І вже кримських татар не можна було зупинити, і місцева кримська влада намагалася за допомогою Москви і Києва створити такі умови, щоб їм дозволили би пізніше утримуватися у владі і не дати кримським татарам набрати свою силу. На початку 1991 року відбулася ще одна важлива подія в житті півострова. 20 січня було проведено референдум про перетворення Кримської області на Кримську АРСР. Заснована автономія утворювалась як територіальне утворення, тоді як кримські татари наполягали на національній автономії. Кримські татари тому бойкотували референдум. В 1990 році, коли оця вже ідея консолідації, вона стала настільки вже такою відчутною, що всі розумілися, що без цього далі буде дуже важко відроджуватися на батьківщині, повертатися просто. І тоді ми вийшли на цю ідею Курултаю. Головне, що нам вдалося створити оргкомітет. В кримсько-татарському русі дуже було багато самодостатніх людей, і молодих, і старшого віку, які відсиділи в тюрмах. І їх потрібно було всіх об'єднати для єдиного завдання, щоб провести цей Курултай. Слава Богу, тоді вже була створена організація Кримсько-татарського національного руху ОКНР. І ОКНР виявилася тією політичною організацією, яка взяла на себе всю чорнову роботу. Другий Курултай кримсько-татарського народу ухвалив кілька засадничих документів: декларацію про національний суверенітет кримсько-татарського народу, звернення до всіх жителів Криму, звернення до кримсько-татарського народу, звернення в ООН, звернення до президента СРСР. Курултай обрав меджліс кримсько-татарського народу. Головою меджлісу став Мустафа Джемілєв, його заступником Рефат Чубаров. Головною відмінністю періодів до та після Курултаю стало те, що тепер люди вибирали своїх представників самі. Легітимність національного руху в рази зросла. Ми, можливо, майже через 30 років не зовсім собі до кінця усвідомлюємо це значення. Ми не тільки продемонстрували зв'язок між 1917 і 1991 роком. Після 73 років вимушеної перерви ми відновили наш національний інститут, і потім всі процеси, які відбувалися в Криму,
з кримськими татарами, всередині кримсько-татарського народу. В Україні вони відбувалися і за участю Курултаю кримсько-татарського народу. Через 2 місяці, в ніч з 18 на 19 серпня 1991 року в СРСР було зроблено спробу державного перевороту. Непідтриманий демократичними силами путч провалився. Його організатори були заарештовані. Радянський Союз, цей колос на глиняних ногах, припинив своє існування, а кримські татари опинились на черговому роздоріжжі історії перед вибором – Крим – український чи російський. Але думаю, що тут ще були і такі причини особистого, суб'єктивного характеру. Це тісні зв'язки активістів кримсько-татарського національного руху з українськими правозахисниками, зокрема Мустафа Джемілєва з В'ячеславом Чорноволом. Ми завжди тягнулися один до одного, українці і кримськотатари. Я думаю, що це було закладено багатьма століттями спільного розвитку і співіснування. Проте через роки спотворення історії, в атмосфері недовіри, а часом і ворожості з боку влади, кримські татари будували будинки, відроджували свою культуру, мову, національний театр, ремесла та телебачення. Півстоліття не було школи рідною мовою, в тебе не було ні радіо, ні телебачення. Я не вважаю, там 40 чи 15 хвилин на тиждень за радянські часи створені в місцях депортації. Коли в тебе не було досліджень своєї історії, в тебе не було багато кадрів, бо багато спеціальностей для кримськотатар були закриті, особливо гуманітарні, історики, юристи, тоді не було політологів, були соціологи, журналісти. Це все для нас було заборонено. Ми нарешті створили телеканал, який через дуже важкі труднощі став одного часу найвпливовим, найрейтинговим каналом на півострові. Кримсько-татарська мова з забуття повного стала повсюду звучати, особливо серед молоді, і люди стали тягнутися, стало модно говорити кримсько-татарською мовою. 1 листопада 2013 року в Хан-Сараї відбулась інаугурація нового складу меджлісу кримсько-татарського народу. Це був один із найщасливіших днів у новітній історії народу. На жаль, окупація Криму Росією 2014 року перекреслила всі сподівання і всі надії.